На 4 в'їздах у Черкасах відновлять стаціонарні блокпости. Того вимагає загострення ситуації на Сході та загроза терористичних актів по всій області, пояснює головний міліціонер області Владислав Пустовар. Під посилену охорону вже цього тижня візьмуть найважливіші стратегічні об'єкти – міст через Дніпро, Канівську ГЕС та хімічні підприємства. Усього в Черкаській області із особливою ретельністю вартуватимуть 4 десятки об'єктів. Сьогодні на охорону громадського порядку в області залучається близько 650 чоловік, це враховуючи працівників міліції, військовослужбовців Національної гвардії, громадських формувань. У нас 81 піший маршрут, 94 автопатрулі, 6 піших нарядів із службовими собаками. І з розумінням ставитись до перевірки документів, речей, перевірки автомобілів, а також проявляти активну громадянську позицію.